Понад 500 спортсменів змагалися за нагороди всеукраїнського турніру та відкритого чемпіонату Черкас з боротьби дзюдо. У масштабному турнірі взяли участь юнаки та дівчата віком 10-15 років. Досить успішно виступили представники нашої області. На їхньому рахунку чимало медалей різного ґатунку. Детальніше Олег Кукса. 29 команд із 9 областей та Києва. Майже 5,5 сотень спортсменів. Саме стільки зібрав всеукраїнський турнір із боротьби дзюдо. Учасники зізнаються, вражені такою масштабністю змагань. Про це свідчить і склад арбітрів – 9 суддів національної категорії та 26 першої і другої. Нормальні судді, нормальні тренери і дуже шикарна організація. Прийняти таке кількість учасників зараз в наше час дуже важко. Вдома і стіни допомагають. Це підтвердили юні черкаські дзюдоїсти. Зокрема, в активі господарів 6 золотих медалей. Переможцями змагань стали Катерина Тупицька з КДЮ США «Вікторія», вихованці обласної КДЮ США «Колос» Юлія Курченко та Артем Обудовський, а також Андрій Черницький із ДЮ США «Динамо» та Дмитро Мешалов із Матусова Шполянського району. Змагання проводились на 7 татамі. Діти дуже вдоволені, батьки вдоволені. Ну і всі тренери-представники, те, що ми в такий скрутний час змогли провести ці змагання. 25 квітня наступного року в Черкасах планують провести всеукраїнський турнір «Естафета поколінь». У ньому братимуть участь не тільки юнаки та дівчата, а й ветерани дзюдо з усієї України. Олег Кукса, Анатолій Усіков, «Віка новини».